Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює ведуча Ярослава Антошевська. У 4 об'єднаних тергромадах відбудуться вибори до кінця року. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, вибори у цих 4 об'єднаних тергромадах відбудуться не раніше кінця листопада. 100% планувалися вибори в 2 об'єднаних територіальних громадах – це Улошанівська Славутського району і Ямпільська селищна Білогірського району. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що вибори, скоріш всього, посунуться, то я думаю, що, можливо, вони ще відбудуться ще в 2, це в Тіофіпольській об'єднаній і Віньковецькій об'єднаній територіальних громадах. До кінця року, крім цих, які я назвав вище, ще будуть створені громади шляхом приєднання до міст обласного значення або взагалі до міських рад. Це Полонська і Славутська об'єднані територіальні громади. До них додаються, так би мовити, сільські ради, які приєднаються, таке дозволяється законом. І там, по суті, вибори не відбуваються як такові, оскільки це приєднання до міста обласного значення, воно йде по іншій процедурі, там не потрібне рішення Центральної виборчої комісії. Етногуляння, присвячені Дню Незалежності України, організують у Хмельницькому молодіжному парку, що поруч із місцевим пляжем. Вони триватимуть впродовж 3 днів – з 24 по 26 серпня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. У програмі – ярмарок декоративно-прикладного мистецтва, майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, вишивання, українська дискотека. 24-го – це з 19-ї години, тобто після завершення заходів в центрі біля кінотеатру Шевченка. І 25-го, 26 серпня з 14-ї години тут, в парку молодіжному, ми організовуємо такі заходи більш ярмаркового з додаванням певних культурних аспектів заходи, яких ми називаємо етногуляння. Тут будуть як ресторатори, де вони зможуть придбати там якусь певну їжу чи випити кави, так само ми будемо, тут велика кількість буде майстрів ручної роботи, які будуть робити ляльки-мотанки, які будуть робити різні речі, про які ми говоримо не словом «хендмейд». Ми хочемо це все оформити в такому стилі, більш етнічному, і пропагувати цю ідею, якщо все буде добре, якщо хмельничанам сподобається, протягом на наступні роки постійно. Головна нагорода Кубку України з регбі-7 серед чоловічих команд дісталася харківській команді «Олімп», яка з рахунком 12-7 перемогла в матчі за перше місце хмельницький клуб «Evolution Sevens». Тренер «Олімпу» Вадим Колишкін каже, їхали в Хмельницький за перемогою. У попередньому турі чемпіонату України «Олімп» програв «Еволюшену», і гравці прагнули взяти реванш. Счет победам не ведем. Ми не рахуємо перемоги, але це вже не перший наш Кубок України. Ми їхали в Хмельницький за ним. Хмельницькі суперники – одна з сильніших команд українського регбі. Ми в попередньому турі чемпіонату України в Харкові програли і хотіли взяти реванш, виграти тут. Виграти тут. Головний тренер команди «Evolution Sevens» Олександр Мігунов каже, вкотре його підопічні намагаються здобути Кубок України. Та в матчі за перше місце поступаються харків'янам. Ми вже 10 років десь приблизно конкуруємо за нагороди вищого гатунку. Приємно, що є така команда, з якою можна конкурувати, з якою завжди зупекла боротьба. Ми завжди зустрічаємося в фіналі. Деяких обично один тур із 3 ми виграємо, займаємо перше місце. Вони займають останнім часом перемоги в 2 турах і за підсумками 3 турів виграють. Але зараз змагання Кубок України, вони проводяться в один тур. Ми маємо велике бажання його виграти в Хмельницькому. Це остання інформація випуску. Побачимось.